Моє вітання, триває інформаційне мовлення 24 каналу. Говоримо про події в Україні та в світі. 20:20 на годиннику. В студії Олекса Кіпкало. Слава Україні! Кім Чен Ін відправив до Російської Федерації ще 5 тисяч північно-корейських військовослужбовців. Про це у вівторок, 4 листопада, повідомило південно-корейське агентство Ренхап з посиланням на парламентський комітет з розвідки. Цитую, приблизно 5 тисяч північно-корейських військових будівельників поетапно перекидаються до Російської Федерації з вересня і, як очікується, буде задіяні у відновленні інфраструктури. Це озвучив депутат Лі Сон-гвон. За його словами, Сеул також фіксує тривалі ознаки навчання і відбору особового складу у підготовці до подальших відправок військ до Російської Федерації. Тим часом Сполучені Штати успішно запустили міжконтинентальну ракету, що здатна нести ядерну боєголовку. Командування глобального удару ВПС США провело випробувальний запуск неозброєної міжконтинентальної балістичної ракети «Мінітмен-3» з космічної бази Ванденберг у Каліфорнії. Це випробування, яке отримало позначку GT-254, оцінило поточну надійність, оперативну готовність та точність системи балістичних ракет, які є основою національної оборони Америки. Команда льотчиків AFGS-C зі 625-ї ескадрилії стратегічних операцій, використовуючи повітряну систему керування запуском з борту літака І-6B Mercury ВМС США, розпочала запуск, перевіривши ефективність та безперервну доступність системи, резервної системи командування та управління для сил міжконтинентальних балістичних ракет. Неозброєна міжконтинентальна балістична ракета подолала понад 6700 кілометрів до випробувального полігону протиракетної оборони імені Рональда Рейгана на атолі Кваджелейн на Маршалових островах. Це, по суті, як 1/6 довжини екватора. GT-254 – це не просто запуск, це комплексна оцінка для перевірки та підтвердження здатності системи МБР виконувати свою критично важливу місію. Дані, зібрані під час випробувань, є безцінними для забезпечення постійної надійності та точності системи озброєння МБР. Цей запуск є частиною серії планових та періодичних заходів, що мають вирішальне значення для оцінки та підтвердження можливостей «Мінітмен-3». За словами американських військових, це випробування підтвердило надійність, адаптивність та модульність системи озброєння. До слова, не забувайте підписатися, поставити вподобайку під відео і поширити його. Це правильно і корисно для україномовного контенту, якого має ставати все більше в мережі. Тож, лайк, підписка і репост. І сьогодні голлівудська актриса Анджеліна Джолі приїхала до прифронтового міста Херсон із гуманітарною місією. Проте по дорозі до пункту призначення виник конфуз. Одного з охоронців забрали до ТЦК. Джерела в командуванні сухопутних військ підтвердили інформацію про затримання на півдні України військовослужбовцями ТЦК охоронця Анджеліни Джолі. Водночас військові підкреслили, що насправді не йдеться про силове затримання. За наявною в мережі інформацією, сама Анджеліна Джолі начебто приїхала до ТЦК, щоб допомогти охоронцю. Відповідне відео вже активно поширюють українські телеграм-канали. Але офіційна відповідь така. З Анджеліною Джолі все нормально, вона дійсно відвідала ТЦК СП, заїхала та попросилася до вбиральні. Щодо її охоронця, це офіцер запасу. Силоміць його ніхто не затримував, його запросили відвідати ТЦК та СП. Встановили його особу, після чого він спокійно поїхав по своїх справах. Проблемних питань не виникало. Все в рамках закону. Про це зазначило джерело ТСН у командуванні сухопутних військ Збройних сил України. Раніше місцеві ЗМІ повідомили, що чоловіка забрали до південноукраїнського ТЦК та СП, попри те, що він вказав, що супроводжує Джолі заради безпеки. Ескорт був змушений поїхати за машиною ТЦК. Спочатку повідомлялося, що чоловіка відпустили лише після того, як до ТЦК зайшла голлівудська зірка. За наявною інформацією, між Анджеліною Джолі та представниками ТЦК не було конфлікту. Амбасадорка відвідувала будівлю центру комплектації, щоб скористатися вбиральнею.
Ну, не знаю, я думаю, що справа кожного вірити чи не вірити в офіційну заяву, але сама ситуація в тому, що зупиняють ескорт з зіркою, голлівудською зіркою, яка рухається з гуманітарною місією до прифронтового міста, задіяні заходи безпеки, і одного із учасників супроводу актриси раптом забирають до ТЦК. Ну, мені здається, що це, як мінімум, жорстке непорозуміння, яке явно не допомагає в українській дипломатії взаємодії з іншими країнами. Ну, це моя особиста думка. Можливо, ви думаєте інакше. Якщо так, то пишіть свої коментарі. Ну, до речі, помітьте різницю. До України і контрольованих Україною територій приїжджають голлівудські актриси, голлівудські зірки. А от до окупованих територій приїжджають шамани та мізуліни. А російський співак, пропагандист шаман та російська громадська діячка Катерина Мізуліна зіграли якесь парамілітарне весілля. Ну, насправді, нам би яке діло, що виробляють путінські приспішники. Але річ в тім, що побратися, то вони перепхалися в окупований український Донецьк. Вони приїхали у місцевий РАХС, одягнувшись у кольори хакі. Ну, великі сумніви щодо щирості таких дій, хоча з огляду на те, що Російська Федерація хоче силою загнати в армію чоловіків з окупованих територій України, то цей крок має свою химерну логіку. Оголошую вас чоловіком і дружиною. Мої поздравлення. Тепер точно. Ну, якщо маєте що сказати з цього приводу, не стримуйтесь у коментарях. Ми то з вами прекрасно розуміємо, що сама ця пошесть з українських земель не піде. Тільки наші оборонці мають серйозний аргумент, щоб росіяни тікали геть з наших земель або перетворилися на добрива. І наші бійці потребують нашої підтримки. Зараз триває збір на пікап для 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, яка винищує ворога на межі Дніпропетровської і Донецької областей. Для перевезення вантажів та бійців їм потрібен пікап, і найкраще підійде Nissan Navara. Автомобіль ми вже знайшли, він у хорошому стані і коштує 495 тисяч гривень. Його просто потрібно викупити. Будь ласка, долучайтеся, ми вже зібрали майже половину потрібних коштів. До речі, серед тих, хто задонатив 200 гривень і більше, ми розіграємо новий 16-й iPhone на 256 гігабайт, який надали благодійники, щоб підтримати розіграш і привернути до нього більше уваги. Шанси на виграш зростають кратно 200 гривням. Тобто за донат у 1000 гривень шанси виграти у 5 разів більше, чим за 200 гривень. Але виграти може кожен. Ну, а ми викуплену машину дооснастимо системами РЕП, щоб пересуватися на ній нашим бійцям було безпечніше. І чим швидше закінчиться збір, тим швидше військові отримають добре захищену машину. Ну, а один із вас – свій новенький заслужений iPhone. Що ж, тепер до війн технологій. Китай заборонив використання іноземних чіпів штучного інтелекту у центрах обробки даних. Уряд Китаю видав вимоги, щоб нові проекти центрів обробки даних, що отримали будь-яке державне фінансування, використовували лише вітчизняні чіпи штучного інтелекту. Про це пише Reuters із посиланням на власні джерела. За останніми тижнями китайські регуляторні органи наказали таким центрам обробки даних, які готові менше ніж на 30%, видалити усі встановлені іноземні мікросхеми або скасувати плани щодо їх придбання, тоді як проекти на більш просунутій стадії будуть розглядатися у кожному окремому випадку. Про це повідомили Reuters його джерела. Цей крок може стати одним із найагресивніших кроків Китаю, спрямованих на усунення іноземних технологій зі своєї критично важливої інфраструктури на тлі паузи у торговельних конфліктах між Вашингтоном і Пекіном, а також на досягнення
самодостатності чіпів штучного інтелекту. І це щонайменше дивно, оскільки доступ Китаю до передових чіпів штучного інтелекту, зокрема тих, що виробляються компанією NVIDIA, були питанням суперечок зі Штатами, оскільки обидві сторони борються за домінування у сфері високопродуктивних обчислювальних потужностей та штучного інтелекту. Президент США Дональд Трамп в інтерв'ю, яке вийшло в ефір у неділю після перемовин з головою Китаю Сі Цзіньпіном минулого тижня, заявив, що Вашингтон дозволить їм мати справу з NVIDIA. Відтак виникає думка, що доступ до найсучасніших мікросхем Китаю більше потрібен для зворотного інженірінгу, щоб мати можливість отримувати не готовий продукт, а саме технології. До того ж, так можна знайти і слабкі місця систем. Однак останній крок Пекіна зруйнував би надії NVIDIA на повернення частки китайського ринку, водночас давши місцевим конкурентам, включно з Huawei, ще одну можливість забезпечити збільшення продажів чіпів. Незрозуміло, чи поширюються ці рекомендації на всю країну, чи лише на певні провінції, про це повідомили джерела, але вони не вказали, які саме китайські регуляторні органи видали цей наказ. Окрім NVIDIA, серед інших іноземних виробників мікросхем, які продають чіпи для центрів обробки даних Китаю, є компанії AMD та Intel. А вони не надали коментарів щодо такого повороту з вимогами Пекіну. Адміністрація кіберпростору Китаю та Національна комісія з розвитку та реформ – це два найвпливовіші регулятори Пекіна, також не відповідають на запити. Згідно з оглядом державних тендерів, які провела Reuters, проекти центрів обробки даних зі штучним інтелектом у Китаї отримали понад $100 мільярдів державного фінансування з 2021 року. Більшість центрів обробки даних у Китаї отримали певну форму державного фінансування для допомоги у їх будівництві, але не зовсім зрозуміло, скільки проєктів підпадають під нові рекомендації. Нагадаю, раніше Штати і Австралія з міркувань безпеки обмежували використання китайської високотехнологічної продукції у державному секторі і у системах аналізу та спостереження. Ну і зараз нашу розмову підтримує військовий експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва Тарас Жовтенко. Пане Тарасе, радий вас вітати. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас, дякую навзаєм. Пане Тарасе, перед тим, як ми перейдемо до української безпеки, щоб продовжити вже тему і зрозуміти, що ж відбувається, на вашу думку, чому Китай міг заборонити використовувати у державних дата-центрах американські мікрочіпи? Я думаю, тут два моменти є. Один момент може бути пов'язаний із безпосередньо тим, як Китай бачить власну безпеку, власний кіберзахист і, скажімо так, безпеку тих даних, які він отримує в результаті використання цих американських систем. Бо, очевидно, в китайського керівництва, яке і так, скажімо так, має такий достатній градус параної, є певні сумніви щодо того, як так американці могли офіційно дозволити використовувати ці системи, так, і, а в чому їхня вигода, крім грошей, так? Тобто, очевидно, що китайська сторона хоче, перед тим, як дати такі дозволи, хоче вивчити досконально питання, чи не буде це використання цих американських технологій пов'язане із ризиком витоку даних. Бо, в Пекіні чудово розуміють, що одним із напрямків такої геополітичної конкуренції між Китаєм і Сполученими Штатами Америки є в тому числі розвиток технологій штучного інтелекту. І розуміючи, що в деяких моментах китайські розробники, скажімо так, випереджають по окремих напрямках американців і загалом країни Західного світу, Китай має такі побоювання, скажімо так, не безпідставно. Тобто, я думаю, що цей момент, який пов'язаний із внутрішньою безпекою, він цілком логічний має місце. І другий момент, який, на мою думку, більше пов'язаний з питаннями фінансів і пов'язаний із тими домовленостями, яких досягли на своїй крайній зустрічі правитель Китаю Сі Цзіньпін і американський президент Дональд Трамп. Сі Цзіньпін, розуміючи, що для Трампа ключовим моментом є питання прибутку, є питання того, щоб Китай в тому числі дав згоду на закупівлю американських продуктів, американської продукції загалом, і в IT-сфері, і в дуже багатьох інших моментах.
Я думаю, що це теж до певної міри така короткострокова пауза для того, щоб ще довше потримати американського президента в такому підвішеному стані, тому що по великому рахунку для Трампа ключовою перемогою, принаймні від цієї крайньої зустрічі із СІ, є не питання геополітики чи міжнародної безпеки, тому що очевидно, що ці питання Трамп і СІ взагалі не піднімали. Так, а це питання торгівлі, питання, скажімо так, відновлення закупівель з боку Китаю певної американської продукції. Відповідно, це питання прибутків американської держави, прибутків американських компаній, і відповідно заслуги Дональда Трампа, який всього цього досяг. І чудово розуміючи рівень прибутковості тої самої ІТ-сфери, і наскільки Трамп залежний від того, щоб показати ось цю перемогу, що дивіться, я зустрівся з СІ, і СІ погодився купувати ці технології, і тепер Китай буде платити нам гроші. Я думаю, що в Пекіні чудово розуміють, що так легко подарувати Трампу таку перемогу не варто. І я думаю, що тут є ще такий певний політичний момент. Тобто, це до певної міри так частково виправдання того, що китайські компанії вони не будуть поспішати із власне початком цих закупівель і відповідно з початком розрахунків. Тобто, у Трампа насправді таким чином довше на руках не буде якоїсь такої конкретної перемоги, яку він може показати власним виборцям і сказати, що дивіться, ось те, про що я домовився із Сі Цзіньпіном, воно почало насправді реалізовуватися. Тобто мені здається, що цих два ключових моменти, момент, який пов'язаний з міркуваннями внутрішньої безпеки, і з розумінням внутрішньої безпеки з боку китайського керівництва, і момент, скажімо так, ще довше трошки подражнити Дональда Трампа, не даючи йому власне те, чого він розраховував в практичному сенсі від ось цієї крайньої зустрічі з Сі Цзіньпіном. Ці два моменти, мені здається, крім інших, вони теж допомагають нам зрозуміти, що тут відбувається зараз. Пане Тарасе, тут завжди хочеться екстраполювати ситуацію на Україну. Річ в тім, що, дивіться, а ми пам'ятаємо, що за великим рахунком це ж Китай робить симетричні дії, бо не так давно, буквально пару років, 3 роки тому, ми бачили, як Сполучені Штати заборонили використання високотехнологічних пристроїв, вироблених у Китаї, у державному секторі. Те саме стосувалося і камер відеоспостереження на дорогах. Австралія вчинила в такий самий спосіб. І це зрозуміло, тому що немає великої проблеми на апаратному рівні, якщо це високотехнологічне виробництво, прошити буквально функцію, що за певного сигналу або за певного повідомлення камера починає умовно транслювати, поки вона під'єднана до інтернету, транслювати кудись на окремий сервер інформацію, відео, яке вона бачить, картинку, яку вона бачить. Відтак, в Україні скільки цих камер стоїть китайського виробництва? Безліч. Скільки обладнання стоїть китайського виробництва? Безліч. І Китай, на жаль, так склалося, підтримує Російську Федерацію технологічно. Чи є гарантія того, що ці системи відеоспостереження або обробки даних не віддають частину інформації Китаю, Китай не ділиться з Російською Федерацією? Насправді, мало того, що таких гарантій немає, ми час від часу, ми в публічному просторі навіть бачимо інформацію наших правоохоронних органів, спецслужб, де, скажімо так, оприлюднюються дані про те, що веб-камери, звичайні вуличні, звичайно ж китайського виробництва, вони під час російських масованих ударів по цивільних цілях в українських містах, вони вели пряму трансляцію на Ютубі. Тобто тут навіть не питання в тому, чи ці камери, скажімо так, передають якусь додаткову інформацію на китайські сервери, що абсолютно, зрозуміло і логічно. Бо, знову ж таки, ви дуже вдало згадали провели цю паралель з Сполученими Штатами Америки. В переважній більшості китайська IT-індустрія, вона якраз і заточена під те, щоб, скажімо так, збирати певну частину і персональних даних з тих пристроїв, які виготовлені в Китаї, але використовуються в інших країнах. І, відповідно, з інших технологій, які Китай поширює, починаючи від технологій зв'язку і закінчуючи, знову ж таки, тими самими веб-камерами. Тобто, тут питання навіть не стільки в тому, що в цій ситуації Китаю треба щось, спеціально забирати на свої сервери з території України. Тут питання просто в тому, щоб була можливість організовувати ось такі прямі просто YouTube-трансляції, де будь-хто або за спеціальним посиланням міг би просто дивитися онлайн в режимі реального часу, що відбувається, що куди прилітає,
де дислоковані українські системи повітряної оборони, так і відповідно звідки в нас що вилітає, так, які перехоплювачі і так далі. Тобто, ну тут подвійний насправді ризик, крім того, що дійсно на такому глобальному масштабі, так, Китай абсолютно зацікавлений в тому, щоб спробувати охопити всі ключові регіони планети своїми технологіями, так і відповідно завдяки цим технологіям мати певний контроль над споживачами, так, на ту інформацію, яку досі вважають персональною, там, наприклад, і тому подібне. При цьому сам Китай він займається дуже серйозними самообмеженнями, ну починаючи от від тих речей про відеокарти, які ми вже сьогодні згадували, ну і закінчуючи тим, що насправді інтернет Китаю він якби дуже скажімо так, відособлений, та тобто в них є свої соцмережі, які недоступні там ззовні, та і так далі. Тобто, з одного боку Китай приховує персональну інформацію про своїх громадян назовні, але при цьому збирає всередині країни цю інформацію по повній програмі. З іншого боку, Китай намагається тестувати оцю глобальну таку комунікаційну інфраструктуру на предмет того, чи можна використовувати власні якісь там розробки та комунікаційні, технологічні і так далі, за допомогою яких можна збирати інформацію про громадян інших країн світу, і власне, Сполучені Штати Америки, очевидно, розуміючи ці ризики, вони прийняли певні обмеження. Але приклад з веб-камерами українськими, які буквально, здається, кілька тижнів тому були відповідні новини, були відповідні повідомлення інформаційні. Не обов'язково вигадувати китайцям таку складну схему, щоб передавати дані там через якісь транзитні сервери собі, і збирати їх, а можна просто давати доступ онлайн до всього цього і просто регулювати цей доступ, тобто через там якісь закриті посилання і так далі. Тобто, насправді, ризик серйозний. Нам треба розуміти, що Китай однозначно намагається використовувати експорт своїх інформаційних і комунікаційних технологій собі на користь. І треба розуміти ці ризики, треба знати і просто усвідомлювати, де можна використовувати ці технології, а де не можна. Бо, наприклад, в Штатах з самого початку всі ці обмеження впали на державний сектор. Всім держслужбовцям заборонили користуватися і смартфонами китайського виробництва, і так далі. Тобто там були досить серйозні обмеження. І далі це теж поширюється наприклад, на працівників об'єктів критичної інфраструктури і так далі. Тобто, нам треба теж зважати на ці ризики, нам треба моніторити і відслідковувати ці загрози, тобто як насправді ці китайські пристрої, як вони використовуються для того, щоб, скажімо так, шкодити нам в інформаційному плані, і в комунікаційному. І відповідно до того, як їх застосовують, чи це дійсно там якась крадіжка персональних даних, чи це просто виведення інформації в онлайн, і відповідно так, щоб зробити її доступною для певного кола, для певного кола споживачів. Відповідно, нам по кожному такому інциденту треба аналізувати, що відбулося, чому це відбулося, і чи можна цьому запобігти в майбутньому. Пане Тарасе, тепер до події, яка мене насправді певною мірою порадувала, але з іншого боку виникло кілька питань. Це стосовно заяви президента Сербії Вучича про те, що він готовий продавати Європейському Союзу всі ті озброєння, які вони виробляють, снаряди у величезній кількості і зберігають, в тому числі на складах. І що вони не проти, щоб ці снаряди поїхали в Україну проти Російської Федерації. В мене когнітивний дисонанс виник. Тому що ми знаємо, хто Вучич, чим він займається, які в нього там підв'язки з Московією. І тут такий поворот. Про що це свідчить і що ми побачимо найближчим часом? Тут два моменти я би виділив. Перший момент – це, скажімо так, той, який стосується нинішнього становища путінської Росії, ключових секторів російської економіки і того, що російська держава може запропонувати своїм партнерам. Тут в першу чергу йдеться про ті обмеження на ключові російські нафтові компанії «Роснефть» і «Лукойл», які були введені в першу чергу з боку Сполучених Штатів Америки, і результати цього всього. І те, наскільки такі політичні лідери окремих країн Європи, як Вучич, наскільки вони читають ці сигнали і розуміють, до чого це все може призвести,
в першу чергу для їхніх країн, тому що з точки зору таких країн, як Сербія, Угорщина, Словаччина до певної міри, так Російська Федерація вона є в першу чергу джерелом дешевих енергоресурсів, що дозволяє політичним елітам цих країн, тим, які перебувають при владі, маючи цей доступ до цих дешевих енергоресурсів, скажімо так, вести таку дуже безпечну популістичну політику всередині країни, так, тобто дешевий енергоресурс – це відповідно здешевлення виробництва і промисловості і важкої, і легкої, так, і відповідно це там можливість показувати своїм громадянам, що от з барського плеча, значить, такі політичні діячі, вони от здатні забезпечити там красиве життя. І плюс бонусом йдуть запевнення абсолютно порожні, звичайно ж, з боку Російської Федерації, що Росія ніколи не нападе на такі країни. Тобто, приклад Євросоюзу тут уже якби ніхто не згадує, тому що і до чого призвела оця російська монополія на дешевий енергоресурс, але тим не менше залишилися політичні лідери-популісти в Європі, які ще намагаються, кажуть, вичавити останні краплі з цієї ситуації, так, із такого стану речей. Але при тому, при всьому, бачачи, що відбувається з російською нафтопереробною галузю, тут не тільки санкції, тут в тому числі і удари українських безпілотників, так, і наших далекобійних систем. І розуміючи, що перспективи економічної співпраці з Російською Федерацією, принаймні якісь такі на середній термін, в майбутньому, вони вже під великим питанням, тому що ключового бонусу, на який розраховують ці країни, від Російської Федерації буде все менше і менше, і в якийсь момент він припиниться. Хтось раніше, хтось пізніше. Ми бачимо, що Вучич трошки раніше орієнтується, бо, наприклад, Орбан ще поки що намагається всидіти на двох стільцях, і йому спочатку треба з'їздити до Дональда Трампа. От буквально десь на днях відбудеться цей візит, і передумовитися, очевидно, про план Б. Тобто, якщо питання з російською нафтою закрити не вдасться, а принаймні поки що те, що говорив Трамп, коментуючи, скажімо так, прохання Угорщини, прохання Орбана про винятки, поки що Орбану не вдалося домогтися того, чого він хоче від американського президента. Треба шукати альтернативи. І, власне, Вучич ці альтернативи починає шукати, тобто він розуміє, що скажімо так, тої торгівлі і тих, в першу чергу, фінансових бонусів, від торгівлі з Росією, від покупки дешевих російських енергоносіїв і загалом, від торгівельних взаємин з путінським режимом буде ставати все менше. І тому, по-перше, треба шукати альтернативи прибуткам, тобто альтернативи якомусь заробітку. І тут ми підходимо до другої сторони цієї ситуації, що Європейський Союз не лише, скажімо так, підтримує на плаву свої власні ініціативи по закупівлі зброї для України, але з'явилася ще додаткова дуже така ресурсоємна ініціатива по закупівлі американської зброї через НАТО, яка називається PURL. І європейські країни, скажімо так, досить охоче поки що вкладають гроші саме в ці речі. І Вучич, розуміючи, що він прибутків в торгівлі з Росією буде втрачати, йому треба десь дозаробити, думати, де заробити. Найшвидший спосіб зараз це зробити – це продавати зброю для Європейського Союзу з натяком, що цю зброю Сербія не буде забороняти передавати для України. Це для Вучича додаткова страховка, що цієї зброї купувати будуть більше. Плюс Вучич так само подивився на результати політичні, в першу чергу, крайніх виборів в Чехії, і на пана Бабіша, який теж сказав, що ми таку допомогу суто від Чехії з нашої ініціативи ми для України будемо трошки згортати, але ми не проти, щоб Європейський Союз розміщав замовлення у чеському ВПК і платив за це гроші, і тоді чеський ВПК буде радо виробляти зброю для України. І Європейський Союз сказав, ок, нам це підходить. І Вучич, дивлячись на цю ситуацію, він розуміє, що вже зараз треба готувати оцю подушку безпеки. І найшвидше і найбільше грошей зараз можна собі гарантувати на коротку і середньострокову перспективу. Це, власне, домовившись з Європейським Союзом про те, щоб сербський ВПК, те, що знаходиться зараз на військових складах в Сербії, щоб це все продавалося європейським країнам без якихось попередніх умов. Тобто, Вучич одразу стер всі червоні лінії і сказав, що якщо раптом ця зброя опиниться в Україні, то що ж ми зробимо? Звичайно, кажуть, неприємно, але на ці питання Сербія впливати не може, бо Сербії потрібні гроші насправді.
Плюс у Вучича не дуже хороша ситуація всередині країни. Тобто там фактично щотижневі протести антиурядові, і Вучич був змушений вже оголосити навіть про те, що він не проти дострокових парламентських виборів всередині країни. Тобто ситуація така соціально-економічна і політична всередині Сербії, вона є дуже непростою, і це ще один аргумент для Вучича, щоб збалансувати ситуацію, показати сербам, що дивіться, там мене Росія, Путін мене не тягне в свою орбіту. Я навпаки, я хочу співпрацювати з Європейським Союзом. От ми з ними зброєю будемо торгувати. Я не проти, щоб ця зброя йшла в Україну. Бо Сербія, до речі, вона ж має певні такі євроінтеграційні амбіції, і власне я думаю, що і Вучич з свого боку буде використовувати ось цей факт початку торгівлі зброєю з Європейським Союзом для того, щоб наблизитися до єс. І так само і Брюссель буде використовувати ось це бажання Сербії вирішити свої внутрішні економічні проблеми тим, щоб наблизити Сербію до себе, щоб принаймні, якщо не перетворити Сербію на такого твердого і однозначного кандидата на розширення Європейського Союзу, то принаймні максимально віддалити Вучича від орбіти Путіна, і зробити їхній взаємний вплив один на одного мінімальним. Це теж для Європейського Союзу не самий поганий варіант, тому що ми всі чудово пам'ятаємо, що ще навіть до початку повномасштабної війни в Україну Російська Федерація неодноразово намагалися хитати ситуацію на території колишньої Югославії, тобто згадати ту саму Боснію і Герцеговину, згадати того самого персонажа Додіка, якого росіяни наповну розкручують, так би мовити, але там в нього вже проблеми, він змушений був уже практично повністю перебратися десь там під Москву. Але ЄС чудово розуміють, що Балкани для Росії це один із таких ключових плацдармів по дестабілізації ситуації в Південній і Центральній Європі. І там вихід в Середземномор'я. Тому питання для Європейського Союзу тут теж важливе. Я думаю, що це просто рух в напрямку один до одного і з боку Сербії, і з боку ЄС. Тут одне коротеньке підпитання і наступний, і переходимо до наступного. Але ж Вучич розуміє, що російські спецслужби чудово собі почуваються на території Європи, не треба далеко ходити, в Австрії, наприклад. І він не боїться, що проти нього можуть вони просто спрацювати, оскільки ми знаємо, як Путін вчиняє з тими, кого він вважає особистими зрадниками. Є таке, і дійсно тут Вучич дуже обережний. Тобто, ми чудово бачимо, як він намагається балансувати, і власне саме тому, це його рішення, воно викликає в нас такий резонанс. Тобто, може він думає, що Путін вже все? Може він такий вже все? Частково так, а частково я думаю, що Вучич просто дивиться на такі країни, як, наприклад, Болгарія, яка для себе дуже швидко і дуже ефективно вирішила це питання. В них десь 2,5 роки, здається, тому були парламентські вибори, і теж така ситуація була дуже хистка, бо вплив російських спецслужб, бо купа російських пропагандистів, і агентура серед болгар з боку російських спецслужб. Тобто, ми розуміємо, що Болгарія, вона традиційно була навіть ще ближче до колишнього Радянського Союзу і теперішньої Російської Федерації, ніж Сербія. І тут раптом болгарські спецслужби роблять, як кажуть, хід конем. Тобто вони викидають з країни російського главпопа, тобто главу РПЦ в Болгарії, і викидають з країни величезну пачку російських дипломатів, російських так званих журналістів, дипломатів ми теж ставимо в лапки там, і заарештовують таку серйозну, солідну кількість з числа російської агентури в країні. І раптом на цих виборах перемагає не проросійська партія, а перемагає проєвропейська партія. Причому якогось кроку у відповідь з боку Росії на ці дії власне не було. Тобто, по ідеї, якби Росія мала такий супервплив, то в принципі на території Болгарії почали б відбуватися якісь такі незрозумілі інциденти. Росія, звичайно, намагалася. Тобто тут треба, як кажуть, скидати з шальок терезів того, що Кремлю це свербить, і свербіло і продовжує свербіти. Але по великому рахунку Кремль з цим нічого зробити не може. І от те, що зробила Болгарія тоді, це по суті план дії для того самого Вучича. Тобто, якщо би раптом в нього було дуже таке серйозне переживання за свою безпеку, за те, що відбувається в країні, то в нього є готовий план дій, що йому робити, кого треба в першу чергу викинути з території Сербії,
для того, щоб дуже швидко, не до кінця, але дуже серйозно стабілізувати ситуацію, і спробувати нейтралізувати хоча б по основних напрямках ось цей деструктивний російський вплив. Тобто Болгарія в цьому сенсі показала, що треба робити для того, щоб почати таку серйозну чистку російського впливу і впливу російських спецслужб на території власної країни. Тарасе, і в нас лишається буквально 5 хвилинок, але не можу не спитати. Дивіться, Путін тут, даруйте, роздухарівся і розповідав, як багато в них надсучасної ядерної зброї, яку там буревісник, Посейдон, що Сармат стає на чергування. Багато чого. Зрозуміло, що це не та зброя, яка загрожує Україні, ця зброя загрожує країнам НАТО, бо по Україні немає смислу навіть це виставляти. З іншого боку, Сполучені Штати взяли і запустили на 6700 кілометрів ракету «Мінітмен-3». Вона собі спокійно пролетіла, вразила ціль, все добре. От в цьому всьому, даруйте, усій цій показусі, хто кого, на вашу думку, і чи реально у Російської Федерації є якась надзвичайно потужна новітня зброя, яку вони можуть протиставити Штатам? 5 хвилин. От ви ключове слово використали показуха, і це з боку Російської Федерації, це найкраща характеристика того, що відбулося. Тому що, дивіться, американці запустили «Мінітмен-3» і всі побачили цей запуск, всі побачили, як ракета полетіла. Тобто, якихось питань з приводу того, що відбулося, по-перше, немає, а по-друге, всі чудово розуміють, що загалом тип ракети «Мінітмен», він уже давно стоїть на бойовому чергуванні в Сполучених Штатах, і це просто нова оновлена ітерація тої ракети, яка є однією із частин американської ядерної тріади. На відміну від цієї ситуації, те, чим намагаються хизуватися росіяни, це абсолютно така от міфічна вигадана вундерваффе, тобто і той самий буревісник, і той самий Посейдон, їх немає навіть в готовому виробі, хоча б одному. Той самий Орешник росіяни таки спромоглися випіляти, і то тільки завдяки тому, що це була готова міжконтинентальна балістична ракета рідкопаливна, яка була ще в часи Радянського Союзу виготовлена, поставлена на озброєння в Росії ще радянській, і дісталися в спадок путінській Росії. І от вони взяли цю готову МБР, відпиляли від неї дві розгонні ступені для того, щоб перетворити міжконтинентальну балістику в балістику середньої дальності. Це те саме, що взяти готовий мотоцикл, вирізати з нього автогеном двигун і сказати, що це велосипед. Тобто, але принаймні це був готовий виріб, який росіяни навіть спромоглися запустити по території України. Інша справа, що цих виробів далі у росіян не так багато, і ми доклалися до того, щоб їх було ще менше. Але навіть на відміну від Орешника, ні готового Посейдона, ні готового буревісника на руках у Кремля немає. Тобто, що в них є, це просто силові установки, і там атомний ядерний реактор, які росіяни відтестували в якомусь такому напівробочому режимі. Причому з Посейдоном ситуація взагалі дуже цікава, тому що 6 років тому, в 2019 році, росіяни теж зібрали цей ядерний реактор, який мав би бути двигуном для цієї торпеди, і вони його спробували запустити, і при запуску він вибухнув. При цьому, загидивши величезну територію російського полігону на дальній півночі, і відмінусувавши знатну таку кількість російських інженерів. І от у Кремля пішло 6 років на те, щоб зібрати новий ядерний реактор, який тепер при запуску не вибухнув. Чудо, Тобто, знову ж таки, це просто готовий двигун, який пропрацював певну кількість годин. Те саме з буревісником. Путін там розказував, що стояв натовський корабль, який там щось дивився, а росіяни йому не заважали і так далі. Але питання в тому, що запуску ракети ніхто не бачить. Ніхто не бачить, не показує траєкторію польоту цієї ракети. Тобто, очевидно, росіяни знову і в випадку буревісника вони просто мали двигун, атомний реактор, який не вибухнув при старті. І вони його запустили, і він пропрацював таку кількість годин, яка дозволила б ракеті, якби вона була готова і запущена, пролетіти 14 тисяч кілометрів, чим хвалився Кремль. Тобто і в першому, і в другому випадку це абсолютно порожні речі, і якщо уважно слухати те, що говорить про це вся російська пропаганда, то дійсно підтверджується ця думка про те, що в них реально нічого немає. Тобто в них є якийсь двигун, який вони десь там запихали в якусь трубу і пробували включити. І от воно працювало і не вибухало, не ламалося. І окей. Тобто на контрасті зі Сполученими Штатами Америки, які випробовують готові розробки і готову ядерну зброю, ядерні носії,
У росіян це знову мультики. Ну той самий Сармат, він є, якби його якась кількість виготовлена, але наприклад, в вересні минулого року там під виборами росіяни хотіли показати американцям Кузький Нуматі, спробувати в тестовому режимі запустити Сармат. Він не вибухнув в шахті. І після того на кілька місяців про Сармат взагалі не згадували. І це готова ракета. Тобто, насправді, з боку росіян все це надування щік і, насправді, навіть сьогоднішній Совбез, такий дуже постановочний, який мені сподобався, путінський, де вони теж говорили про відновлення нібито там ядерних випробувань, що треба подумати і так далі. Це теж, якби в них все вийшло з попередніми, цими з Посейдоном і з Буревестником, то для чого якби далі розкручувати цю ситуацію? Ви вже показали свої вундервафи, і американці, по ідеї, мали би злякатися. Ну що ж, можна запропонувати росіянам назвати розробки балістичних і крилатих ракет найсучасніших системами «Бумеранг» і тим визначити їхню подальшу долю і роботу на російську оборонку, а може й на нашу користь, що називається. Дякую вам за аналітику, дякую за роз'яснення, вам хорошого вечора і, звісно ж, тихої ночі разом до перемоги. Дякую, навзаєм. Тарас Жовтенко, військовий експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва був на зв'язку зі студією. Добігла кінця ця інформаційна година. З вами прощаюсь до завтра. Залишайтесь 24-м, щоб знати і розуміти більше та вчасно.